Вітаю! Час новин на 12-му. Ми тримаємо руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. Тож просто зараз актуальні новини з життя України і Волині, зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина. І спершу коротко про найголовніше. Про ситуацію на фронті. Генератори для багатоповерхівок. Чому не всі їх купують? В Україні достатньо пального, щоб пережити зиму. Спершу про тему електроенергії. Через пошкодження об'єктів енергетики та у зв'язку з відсутністю достатньої генерації з теплових та атомних електростанцій на території Волині, як і по всій Україні, зберігається дефіцит потужності. Сьогодні, 30 листопада, і в населених пунктах області, і в Луцьку будуть планові відключення. Згідно графіків, електроенергію вимикатимуть попередньо на 4 години. Разом з тим, попереджає Волиньобленерго, можливі екстрені відключення поза графіком, якщо в Укренерго буде необхідність збалансувати енергосистему. Із плановими графіками вимкнення електроенергії можна ознайомитись на сайті Волиньобленерго. Почну зведення з фронту традиційно із позитивних новин. Цієї ночі не спалось окупантам селища Мирне Мелітопольського району. Після першої ночі бавовна завітала до місцевого клубу, де розселились новоприбулі мобілізовані Російської Федерації. Настільки потужно погуляли, що за 30 кілометрів від Мирного прокинулись навіть жителі Мелітополя, повідомив міста мер Федоров. Інформацію про ворожі втрати ще уточнюють. Не сумно і на території Росії у Брянській області, що межує з Україною, палає резервуар із дизельним пальним. Площа пожежі 4 тисячі квадратів, повідомляють російські ЗМІ. Не можуть не тішити новини й про втрати росіян. За добу наші Збройні Сили України відправили до пекла 500 орків. Металобрухтом стали ворожі танки, бойові машини, артилерійські системи і ще багато всілякої техніка росіян. Президент Володимир Зеленський переконаний, що до кінця року кількість російських загарбників в Україні досягне 100 тисяч військових. Зазначимо, що нині втрати російської армії сягають майже 89 тисяч. А Україна стоятиме. А світ буде робити все, щоб кожен, хто винен у цій злочинній війні, опинився на лаві підсудних. Та поки не всі російські солдати стали добривом для української землі, на жаль, маємо прильоти. Цієї ночі росіяни вдарили по одному з населених пунктів Запорізького району, ймовірно, ракетою С-300. Пошкодили газорозподільчий пункт, внаслідок чого виникла пожежа, її швидко ліквідували, але без газу залишились три вулиці. Люди, на щастя, не постраждали, повідомив голова ОВА Старух. А вчора армія Путіна обстріляла одну із громад Сумщини. Було 30 прильотів на двох вулицях, снаряди розривалися на подвір'ях біля осель. Пошкоджені щонайменше 6 будинків, ще 4 мають значні руйнування. У деяких немає стін та дахів, люди встигли сховатись в укриття. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, однак ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено, тож зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. Упіймали на гарячому. 35-річний житель Грованця Луцького району виготовив своєму 23-річному знайомому фальшиве заключення про непридатність до військової служби. За таку послугу він забажав 2,5 тисячі доларів. Частину грошей зловмисник отримав наперед, а решту – після передачі підроблених документів. Вчора, 29 листопада, саме під час передачі грошей його і затримали. Вже під час обшуків оселі чоловіка знайшли та вилучили 80 печаток, 23 штампи, бланки медичних довідок та гроші. В поліції кажуть, що ділок вже не вперше допомагає ухилянтам незаконно виїздити за кордон. В Україні достатньо енергетичних ресурсів, зокрема пального, щоб пройти цю зиму. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Із збільшенням в країні дизельних та бензинових генераторів попит на пальне може зрости. Але у Мінекономіки стежить за балансом та переконані, що дефіциту не буде. Утім, через ракетні удари росіян по нафтопереробних заводах Україна вимушена ввозити пальне з-за кордону. В останні місяці імпорт склав близько 700 тисяч тонн щомісячно. Це об'єм дозволяє забезпечити потребу українців.
Нині Херсон знову український, та попри це люди на деокупованих територіях все ще живуть у надскладних умовах – без електрики, тепла та продуктів харчування. Рівненські атомники згуртувалися і почали збирати господарчі та продуктові набори для херсонців. Борошно, олія, крупи, сіль, тушкованки та інше. Ці продукти входять до складу продуктових наборів, які збирають працівники Рівненської атомної електростанції, щоб допомогти жителям деокупованого Херсону. Дивлячись репортажі з Херсону, ми бачимо, що в них немає ні світла, ні тепла, ні зв'язку. Але вони раді, що можуть вільно сказати «Слава Україні» і дістати закопаний жовто-блакитний прапор. Це наш обов'язок їм допомогти і підтримати. Окрім продуктів, атомники спакували і господарчі набори – мило, пральний порошок, зубну пасту, свічки, сірники та інші необхідні речі. Хімію та продукти закуповували згідно переліку, який можна було за бажанням доповнювати. Досить активно відреагували всі працівники станції. Люди вже дзвонили в той же самий день, коли появилося оголошення, і вже з перших днів почали нести гуманітарну допомогу. Сьогодні, як ми бачимо, коробки появляються все більше і більше, і я думаю, що, скоріше всього, ми, мабуть, і продовжимо до понеділка. Підрозділи Рівненської АЕС ще закуповують набори. На час зйомки вже було більше 100 пакунків і постійно підносили нові. Працівники цеху ЦРТУ ГТУ РП вирішили підтримати жителів Херсона тією допомогою, яка їм зараз дуже потрібна. Дали 5 ящиків з їжею і 5 ящиків побутової хімії. До кожного із цих наборів атомники поклали листівку зі словами підтримки тим, хто пережив окупацію. Щоб та листівка якоюсь крихтою, але зігріла в таких тяжких умовах, в яких вони зараз перебувають. Ініціювало благодійну акцію керівництво Рівненської АЕС та профспілковий комітет станції. Наприкінці тижня, на початку наступного, ми вже будемо зв'язуватися з Херсонським гуманітарним штабом відносно того, які регіони або які населені пункти Херсонської області потребують цієї допомоги. Працівники РАЕС кажуть, що будуть підтримувати жителів деокупованих територій і до перемоги, і після неї. Адже сила нашого народу в єдності. Через відключення електроенергії українці масово стали цікавитися генераторами. А деякі лучани всерйоз задумуються над тим, аби придбати такий пристрій на багатоквартирний будинок. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про те, скільки ж в середньому коштує купити генератор для багатоповерхівки, чи дороге його обслуговування, та чи дасть якісь гроші на такі машини влада Луцька. На цей генератор мешканці багатоповерхівки не скидалися. Його ще до повномасштабної війни приніс до хати чоловік Зої Назаренко. Вона – голова ОСББ на Гулака Артемовського 15А. Ми вирішили, що ОСББ буде користуватися цим генератором, а чому б ні. Зараз стоїть питання, ми замовили подовжувачі, щоб люди, чим найбільше людей могли заряджати телефони, гаджети свої і взагалі, що там кому потрібно. Потужність бензинового генератора – 6,5 кВт. Для потреб багатоповерхівки його явно не вистачить, але життя таки полегшить. Цього, каже лучанка, аж ніяк не вистачить на підключення до електропостачання 80 квартир, що є в будинку. Він має малу потужність для цього, щоб підключити весь будинок, а зарядити гаджети і мати гарячий чай там, чи ще що-небудь, ми зможемо це все мати. А щоб мати це міг абсолютно кожен мешканець будинку, електроенергію вирішили подавати в підвал багатоповерхівки, який вже 9 місяців слугує для жильців укриттям. Ми зробили маленьку кухню, ми завезли туди воду, продукти, там у нас все-все є, то ми можемо собі ставити біля підвала той генератор і користуватися навіть в підвалі. Під час роботи прилад, каже Зоя Назаренко, стоятиме поруч будинку. Ще одне альтернативне місце – так звані сушки, що облаштовані на кожному поверсі багатоповерхівки. Це окремі приміщення, які забезпечують найголовніше – вихлопні гази виходитимуть на двір, а не в під'їзд. Також, каже голова ОСББ, генератор має вирішити проблему з опаленням. У цьому будинку індивідуальний тепловий пункт, який працює від електроенергії. Той генератор під'єднати, підлаштувати під ІТП, щоб ІТП працювало
коли не буде довго світла і щоб було тепло в будинку. А голова іншого ОСББ Олександр Пілюк після численних дискусій із мешканцями свого будинку відмовився від ідеї встановити генератор. Мовляв, надто дороге задоволення. Нам потрібно генератора на 3000 кВт. Він ні багато, ні мало стоїть в районі 2 мільйонів гривень. Плюс мільйон для того, щоб його встановити. Вже сумально. Щоб встановити його, треба мінімум 2 місяці. Ми радилися з спеціалістами, бо це треба замінити всю проводку, поставити додаткові якісь там обладнання. Це 2 місяці, плюс місяць провести загальнобудинкові збори. А там вже і весна. Та й окрім кругленької суми за генератор та його встановлення, чимало доведеться віддати й на його роботу. Цей генератор буде споживати 60-70 літрів в годину. Тобто для будинку такого треба ще поставити свою заправку. Олександр Пілюк каже, хотіли зробити так же, як в ОСББ на Гулака Артемовського. Щоб в сховищі було світло і можна було зарядити ті самі телефони. Геніальні ж мешканці сказали, що війна у нас почалася не сьогодні. Хто хотів, той купив собі акумулятори, купив павербанки. Недоцільно. На думку Олександра, встановлювати генератори краще для обслуговування невеликих будинків, не більш ніж на 12 квартир. Тоді 6-кіловатного, який у магазинах нині можна купити не більш ніж за 50 тисяч гривень, вистачить. До речі, Луцькрада обіцяє допомогти при купівлі генераторів. Місто планує повертати до половини вартості встановленого пристрою. Але сума не має бути більшою 40 тисяч гривень. Більше про це стане відомо лише завтра, 30 листопада. Ви зможете після прийняття рішення скористатися інформацією, яка міститься в цьому проєкті рішення, звернутися в департамент житлово-комунального господарства для того, щоб дізнатися особливості співфінансування, як відбувається процес придбання і придбати дизель-генератор разом з своїми сусідами для того, щоб забезпечувати ті чи інші потреби вже в залежності від потужності того дизель-генератора, який ви оберете. Зазначимо, що подібні ініціативи планують запровадити у багатьох містах України. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Волинському селі діти зможуть відвідувати садочок. У населеному пункті Тишковичі Нововолинської громади облаштували найпростіше укриття. Для цього переобладнали льох. У сховищі зараз тривають завершальні роботи для безпеки та комфорту діток. І вже з 1 грудня вони зможуть відвідувати садочок. До слова, ще одне укриття облаштували у дитячому навчальному закладі в Нововолинську. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Пуститися берега. Біля Луцька викрили нарколабораторію, де варили амфетамін. Луцьктепло закупило техніки на понад 6 мільйонів гривень та просіль для диких тварин. Майже як у кіно. 40-річний мешканець Луцького району варив амфетамін у підвалі своєї дачі. Як повідомили в поліції, чоловік добре знався на хімії і вирішив на цьому підзаробити. Усі необхідні реагенти та обладнання він купив в інтернеті. Щомісяця наркодилер виготовляв близько 3 кілограмів амфетаміну. Продавав його за готівку і тільки гуртом, переважно знайомим під час особистих зустрічей. Таким чином, щомісяця він наварював близько 200 тисяч гривень. Затримали його 25 листопада. Вилучили кілограм амфетаміну на завершальному етапі синтезу, 3 кілограми фенілнітропропену, різні прекурсори та реагенти, індикатори кислот, а також лабораторне обладнання. Крім того, вилучено зброю та набої. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить 500 000 гривень. Усе вилучене направили на експертизу, тож повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу будуть приймати вже після надходження результатів. За таку діяльність підозрюваному загрожує до 8 років за ґратами і з конфіскацією майна. СБУ продовжує перевіряти храми Московського патріархату. Сьогодні проводять обшуки у Мукачевській єпархії на Закарпатті. Головна мета, кажуть, перевірити, чи не використовують єпархію як осередок руського міра. Не допустити переховування у церквах росіян та заборонених предметів і убезпечити населення від провокацій і терористичних актів. Нагадаємо, раніше СБУ вже перевіряли Києво-Печерську та Почаївську лаври, єпархії на Рівненщині, Буковині та Прикарпатті, де знаходили методичка Москви, пропагандистську літературу громадян Росії і навіть окупантські шеврони бойовиків.
У Нововолинському мікроавтобус Volkswagen зіткнувся з легковиком Ford. Водій автомобіля забрала швидка. Аварія сталася 29 листопада на перехресті Маяковського та Героїв Небесної Сотні. Як повідомили очевидці, бус рухався другорядною дорогою зі сторони Вербени та не надав перевагу легковику, який їхав прямо вулицею Небесної Сотні. Мікроавтобус в'їхав у паркан приватного будинку та збив знак «Стоп». Автівки вартістю майже 6 мільйонів гривень. Таке оновлення на підприємстві «Луцьктепло». Кілька машин придбали самі, найдорожчу отримали в подарунок. Яку користь нова техніка принесе лучанам – далі у сюжеті. Ціна цього ескаватора – понад 2,5 мільйони гривень. Та на підприємстві «Луцьктепло» його отримали безкоштовно за програмою Агентства з розвитку США. Цей красень допомагатиме усувати пориви на тепломережі. Він є потужний, він є надійний, ним набагато швидше можна виконати ті чи інші роботи. Ну, є гарантія, що він доїде до місця пориву, не поламавшись по дорозі. Так, як, наприклад, його попередник. 34 роки техніці. Ось там десь і шланги постійно рвуться, і часті поломки, запасні частини і так далі. А цей трактор абсолютно новий. Комунальники кажуть, що від якості та стану техніки залежить швидкість ремонту неполадок. Сподіваємося, що і все інше, що попросили, буде надходити на для міста і для підприємства. Ще 3 вантажівки придбали власними силами. Кожна коштує понад мільйон, але таке оновлення допоможе суттєво зекономити. Будуть заміною вантажних автомобілів ГАЗ-5201. Ось по витраті пального ГАЗ-5201 орієнтовно до 40 літрів на 100 кілометрів. Ці автівки мають витрату пального 11 літрів на 100 кілометрів. Їх також використовуватимуть для того, щоб аварійні бригади могли оперативно виїхати з необхідним обладнанням на різноманітні ситуації. Їх переконує міський голова, і з початком цього опалювального сезону виникало значно менше, аніж попереднього. Ті роботи, які були пророблені влітку, та кількість бригад, яка була підготовлена до усунення поривів, дозволили опалювальний сезон запустити набагато менш болісно і набагато менш проблемно, ніж був запущений попередній опалювальний сезон. Аби оперативніше проводити роботи на мережах, також закупили 4 нових зварювальних апарати. Оперативності обіцяють додати і в роботі з клієнтами. В центрі обслуговування споживачів зробили капітальний ремонт і збільшили кількість консультантів. Ольга Матвієва, Василь Мерещук, 12 канал. Похолодання дається в знаки і диким звірам. Тепер вони часті гості на підгодівельних майданчиках у лісі. Волинські лісівники, до слова, готувалися до цього заздалегідь. Ягорі обладнали спеціальні годівнички для козуль та оленів, більше 200 штук, а також майданчики для кабанів – 350. Солонців зробили понад 700 штук. Також створено 50 підгодівельних комплексів. Крім того, лісівники заготовили близько 20 тонн солі, понад 54 тонни сіна, 84 тисячі кормових віників та більше 150 тонн кукурудзи. Облаштовують і навіси для підгодівлі фазанів. Нині їх уже понад сотня. Ягорі щодня стежать, щоб всі місця підгодівлі були відповідно наповнені. Встановили у волинських лісах і фотопастки. Тому що спостерігати за поведінкою тварин не просто цікаво, а ще й дуже важливо. Таким чином можна дізнатися про кількість і види тварин, які мешкають у наших лісах, та чи комфортно тваринам у цьому середовищі. Наразі це вся інформація. Ну, а якщо ж ви щось пропустили, чи хочете певний сюжет переглянути ще раз, то завітайте на наш YouTube-канал «Новини 12», і там ви зможете переглянути усе у будь-який зручний для вас час. І найголовніше – залишайтеся з нами, адже далі ще більше цікавого. І не забувайте берегти себе і ваших близьких. Побачимось!